Як зробити такий радіометр Прип'ять, щоб він працював від літієвої батареї і заряджався от таким штатним блоком від розетки? Ну, робиться все дуже просто. От, зараз він в мене працює від такої малюсенької батареї через отакий от перетворювач напруги. От такий от перетворювач напруги, він коштує 15 гривень. МТ-3608. От. На вхід він від 2,5 вольт і може видавати до 30 вольт. От. Значить, от такий от акумулятор. Малюсенький акумулятор, там він має 250 мА. Літієвий, він вже йде з контролером зарядки. Такий акумулятор коштує 30 гривень. Ітого 45 гривень ми маємо, ну не знаю чи вічний, но значно довше він буде працювати, ніж крона. Крона нормально теж коштує навіть більше, 90 гривень. Ну а хто користується таким радіометром, дозиметром, той знає, що він досить таки прожорливий. От, значить, як воно працює? Значить, щоб акумулятор постійно не розряджався, він підключений до цього перетворювача через оцю кнопку живлення викл. Тобто з перетворювача на схему йде напряму, а до перетворювача плюс розірваний через кнопку. Коли ми замикаємо кнопочку, тільки тоді на перетворювач подається напруга і запускається сам дозиметр. Перетворювач видає стабільно, строго 9 вольт. Коли батарея от розрядиться нижче 3 вольт, до 3 вольт перетворювач буде видавати, в незалежності від того, який заряд батареї, 4,2, 3,8, 3,6, перетворювач стабільно буде видавати 9 вольт. Контролер приблизно спрацьовує, ну як який, від 3,2 до 2,9. Тобто батарея може сісти до 2,9, тоді контролер її відключить, або до 3,2, 3,3 вольта. Ну нам це не важливо. Просто коли ми в один прекрасний день його включимо, а він не запустився, значить розрядилась батарея. Ну, тобто, тоді просто з допомогою оцієї штатної зарядки 5-вольтової я саму батарею підключив зразу ж сюди. Контролер батареї підключений зразу ж до оцього штекера. Він одночасно, тобто я втикаю в розетку, і він буде заряджати батарею. Ну, в нього сила струму десь приблизно 100 мА. Тобто, щоб зарядити таку батарею, ну, достатньо, там, скажімо, ну, 2 години. 2 години, і вона буде повністю заряджена. І далі вже він знову працює. Він працює дуже довго, на відміну від крони. Не знаю, той перетворювач досить мало бере, от зараз він вже досить довго вона стоїть, ця батарея, і от зараз я замірюю на ній напругу, просто раді інтереса. Зараз попробуємо так якось зробити. Зараз, секунду, наведемо туди. Як би то зробити, я навіть не знаю. Зараз. От, бачите, це напруга на батареї. Це вона стоїть вже цілий місяць. Ну, правда, рахує, ну, включаю його, звісно, не кожен день. Ну, буває, що включаю. От. І от, бачите, от зараз він працює, клацає. От, чуєте, да? І от напруга на батареї 4,92 вольта. Тобто, от бачите, от практично
Розрядка не йде. Ну йде там якось по чуть-чуть. От. От така от проста конструкція. І того ще раз нагадую, оця штучечка, цей перетворюєш напруги, коштує 15 гривень. І от такий акумулятор, ну тут можна купити собі і більший, який по габаритам підійде. Він вже з контролерами, де зі всім, він коштує 30 гривень. Це без проблем. У нас в інтернеті, тільки не купляйте там на якихось радіомагах і так далі. Там такі ціни, що мать родна. Є дешевенькі магазинчики у нас, оптові і не оптові. В інтернеті то такі, не такі розкручені, звісно. Там люди самі продають, так там ціни практично такі, як в Китаї, навіть дешевші. Якщо комусь цікаво, я можу дати ссылку на такі магазини, де то все дуже дешеве, дуже. Все, дякую за перегляд.